Його світу, Батюшевській Анастасії Олегівні. Пакеженко Аліні Володимирівні. Бичковій Олені Андріївні. Паярчуку Владиславу Віталійовичу. Тодок Юрії Вікторівні. Вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Єфименку Ярославу Олеговичу. Іщенку Максиму Андрійовичу вручити диплом відділу освіти за перемогу у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Квакуші Марії Юріївні. Кваша Кирилу Вадимовичу. Корунчаку Костянтину Олексійовичу. Краєвському Андрію Михайловичу. Кузьменко Олександру Григорьовичу. Катерині Олексіївні. Лукашевичу Денису Сергійовичу. Макаренку Сергію Віталійовичу. Сергію Миколаєвичу. Пилипенку Пилипу Яковичу. Працівника Ірині Павлівні вручити повагальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні англійської мови. Анастасії Олександрівні. Сікорському Павлу Олеговичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Численку Олександру Олександровичу. Сергію Юрійовичу. Кучеренко Анастасії Романівні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні англійської мови. Шейгасу Степану Ігоровичу. Пак Ользі Сергіївні. Юнг Олені Валеріївні. Яловіцький Олександрі Васильівні. Андрусенку
Сергію Віталійовичу. Пощенка Світлані Володимирівні. Поліченку Артему Олексійовичу. Владиславу Володимировичу. Дзюбинському Артуру Юрійовичу. Брос Анжеліці Вікторовні. Журавльові Дар'ї Андріївні. Завадській Юлії Олексіївні. Ільїну Богдану Геннадійовичу. Парфунічеву Івану Сергійовичу. Кисіль Поліні Євгеніївні. Кавальову Руслану Сергійовичу. Костенко Анастасії Ігорівні. Катерині Юріївні. Котову Станіславу Вадимовичу. Шановні випускники, документи я видаю, до мене підходьте, будь ласка. Крутіхіні Юлії Олександрівні. Лєдову Олександру Олександровичу. Лісовцю Артему Олексійовичу. Владиславу Миколайовичу. Морозовій Вікторії Сергійовичу. Обертасу Валентину Олександровичу. Андрію Ігоровичу, який телефон відділу освіти за перемогу у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Павлюк Єлизаветі Ігорівні. Семеряку Вадиму Володимировичу. Вікторії Тимофіївні. Стольнікову Денису Володимировичу. Стовпіні Таїсії Михайлівні. Шовкуну Максиму.
Максиму Анатолійовичу. Абрамку Миколі Віталійовичу. Валерію Сергійовичу.
навчання і виховання випускників 2013 року, оголосити подяку педагогічному складу 9 класів та класним керівникам 9 А класу Єрмаковій Світлані Сергіївні. Батькам випускників 2013 року. Директор школи Ігор Леонідович Сидоренко. У мене величезне прохання до випускників 9 класів. Я вже